Ось ця лікарня Кам'янського, 7-ма міська, прийматиме хворих на COVID-19. В інфекційному відділенні вже обладнали 30 окремих боксів. До середини квітня мають завершити ремонт і другого крила будівлі. На сьогодні в медзакладі 15 апаратів штучної вентиляції легень. У планах придбати ще декілька. На протиепідемічні заходи з міського бюджету вже виділили 13,5 мільйонів гривень. За потреби суму збільшать. Ми сьогодні передали для наших врачів защитні костюми, респіратори, дезінфіцируючі средства, передали також сюди. Сюда необходимы экспресс-тесты. Делается все необходимое для того, чтобы мы могли встретить этот вирус. Но, конечно же, каждый день, я думаю, каждый из нас, и я в том числе молю Бога для того, чтобы все-таки эта болезнь обошла нас стороной, но мы должны быть к этому готовы. Експрес-тести, антисептичні засоби, захисні маски, костюми – усе, що вкрай необхідно в боротьбі з коронавірусом, для медзакладу закуповують не тільки місцевим коштом. Допомагають волонтери та соціально відповідальний бізнес. Хотел бы обратиться также к другим бизнесменам в городе, чтобы тоже присоединялись и, так сказать, тоже могли бы оказать какую-то посильную помощь. Нам сейчас всем важно объединиться. Сегодня во всем мире идет движение «Поможем медику, и они помогут нам». За інформацією управління охорони здоров'я Кам'янського, у місті не зафіксовано жодного випадку коронавірусу. На Дніпропетровщині зараз зареєстровано 26. Четверо людей вже одужали. У регіоні загалом визначено 18 госпітальних баз, де лікуватимуть пацієнтів з COVID-19. Серед критеріїв, за якими обирали медустанови – оснащення, наявність висококваліфікованого персоналу та можливість швидкої доставки до реанімації. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».